У Домі печалі вшанували пам'ять загиблого захисника зі Зборова Олега Михайлюка. Якщо зроблять твоїй мамі боляче, хіба ти не станеш її на захист? Подібно і сьогодні воїн Олег, віддаючи своє життя, хотів захистити, зберегти свою матір Україну. Після панахиди процесія з тілом військового пішла до Миколинецького кладовища. Там над труною розгорнули державний прапор. Увага! Цей прапор як символ держави, за яку воював і загинув ваш син, батько, чоловік. Жителька села Висипівці Озернянської громади Ганна Світлик розповідає, до того як сім'я Олега переїхала з Борів, була їхньою сусідкою. Каже, Олег часто приїжджав до села. Все, їхав до бабусі, любив діда, бабцю, їх перший онук, всіма сусідами вітався. Пас корогу, бігав, веселився всюди. Веселий був, добрий хлопець. Вже от дорослий, бігав, ремонти робив, помагав всім, всім. Так, вдома, кругом, бабці, всім. Добрі, хороші. Олег Михайлюк вступив до лав Збройних сил України в травні 2022 року, розповідає його сестра Олена Пилипчак. Каже, брат служив у розвідувальному батальйоні, працював з дронами. Ти знаєш, в нього було... Його кликали позивний Дон. Він дуже любив готувати їсти, і всі його сослуживці. Він присилав мені фото, у мене дуже багато фото, як він їм готує їсти. Дуже любив коней. На літо ми їздили на Хмельниччину, у нас там є родина, і дядька були коні. Дуже їх сильно любив. Він любив собак. Постійно, коли його передислоковували з одного міста в інше, мені постійно мав якогось пса коло себе. Олег Михайлюк загинув 10 липня на Донеччині від осколкових поранень, які отримав в бою, розповіла Олена Пилипчак. Поховали бійця на Алеї Героїв. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.